то, що приймати вже рівня чемпіоната Європи. Міжнародні змагання при наявності 4-8 цих. І ще це буде локація, яка теж не буде мати равних. Мабуть, найбільша в Європі. Построїти повноцінний хокейний стадіон. Задіювали і бокс, і футбольні поля, і також фітнес-квести. Просто минулого року у нас ми започаткували таку ідею фітнес-квестів. Якраз для нас, ну, в нашій концепції, X-Park – це дуже цікава локація і одна з найкращих, тому що було велика кількість насправді там компаній, які в якості тімбілдинга хотіли зробити якийсь спортивний екшен, а X-Park якраз є тою локацією, де ці всі цікаві види спорту можна по черзі пройти і зробити такі тімбілдинги. Там як, ну, звичайні машинки для іграшок, для розмінування ми робили дуже багато моделей, тому що якусь велику територію пройти, щоб міньори прийшли і розмінувалися перед. Дуже багато треба часу. Коли проїжджає автомобіль, ну, котрий, в принципі, не жалко, і за ним вже можна йти, просто пішки проходити узкою такою доріжку, але можна рухатись. Таку спортивну активність для поранених, щоб вони були настільки круті, щоб наш центр 4-5-0 був настільки крутий, щоб вони мали такі, знаєте, пріоріті. Ось тут теж бачите, це їх саме любиме заняття. Тобто він і оставшуюся руку нагружає з однієї сторони, а з другої сторони він кайфує від цього. Тому що сидіти вдома в колясці, ви ж самі розумієте, це таке. Пітанк вони дуже люблять. Тобто і для них треба зробити таку от на воді. Вона буде спеціальні підгрузчики, які будуть погружати, тому що в катері, бачили, ми в катері їх на руках носимо. А треба спеціальні подорожники, щоб він сам мог приїхати і погрузитися. Щоб у них сцена була, сцена з пандусом, щоб він мог виступати, він має на коляски заїхати на цю сцену. Тобто оце наша зона, вона буде вся на воді. І якщо ми зробимо його таку круту, то це буде, а вся Україна у нас поранених зараз. У нас, якщо у нас десятки тисяч гинуть, то сотні тисяч у нас поранені. Да, от тут він запланований, центр єдиноборства. Ну, коли ми кажемо твердий пол, то ми кажемо, що це буде і ковьор, і татамі, і сумо, і кідо, ушу, і художня гімнастика, і панкратіон, і пояс Аліш. Це мене зі спортивного комітету України, щоб я не забув сказати. І дзюдо, і кіндо. Це все ми називаємо твердий пол, універсальний фок. Де центр буде єдиноборством. На перспективу говоримо, що нам зробити, що це. Мене трошки ще хвилює, що саме зараз робити. Мій зал простояв півроку, там, не знаю, 10% працював. Не знаю, чия локація краще працювала, то може хтось на 100%. Але і далі так буде точно. От я впевнений, що до весни в мене буде 0 або 0 з мінусу. А що можна зробити саме зараз, щоб всі тренера, я сам, щоб ми щось робили? Чи можливо, може хтось там виїхав, може когось немає спортзалу, може комусь треба локація, може є заявки якісь. X-Park дуже велике місце, там робити не робити, як то кажуть. Ми там, коли війна закінчиться, зробимо. Зараз фантазувати, планувати добре. Після війни я б хотів би зробити велику ставку на дитячі табори. До війни дуже добре склалося, дуже добре було. Мені самому сподобалося, навіть міжнародні табори. Хай би приїжджали б з Польщі, з Європи, хай би приїжджали. Тренувалися. У нас спеціалісти дуже класні. У нас тренери майже в будь-якому залі спорту можуть навчити наших європейських чи там світових конкурентів. В боксі то точно. Прямой, там 500 метрів, там є траса для вейкбординга, і можна було би там організовувати соревнования по гладкій греблі. Тобто не туристичним байдаркам, а як таковим спортивним. Вот то, що зараз знаходиться на Трухановому острові на Матвіївському заливі. Но проблема Матвеевского залива в том, что родители не отпускают туда детей, потому что ночью добираться, плохо идти, и большая проблема с набором групп. То это все как бы скрадывается тем, что в парк гораздо проще добраться. Круглый риф, и катаемся, и тренуемся, и проводим змагання. И в X-Park мы уже много років проводили змагання. Чистого бескладу. 5 км. Теплої підлоги труба, ми підігріваємо, стеля 12 метрів, і там можна грати ляжний волейбол,
ляжний теніс, футволій, боча, там дуже багато різних видів.